Доброго дня, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталі Якобсон, в ефірі денний випуск новин. Сьогодні вночі в Миколаєві на вулиці генерала Карпенка троє невідомих здійснили напад на журналіста одного з центральних телеканалів Дмитра Тьосова. Зловмисники відібрали у чоловіка техніку і зникли у невідомому напрямку. Напад стався в ніч на п'ятницю біля спорткомплексу «Надія». В той самий час журналіст знімав сюжет і навіть перебував у прямому ефірі. Нападники вдарили Дмитра по голові, відібрали техніку і мобільний. Сіли в автомобіль ВАЗ та поїхали. Потерпілий викликав поліцію, яка оголосила орієнтування і незабаром виявила і зупинила схожий автомобіль в одному з дворів по вулиці генерала Карпенка. У салоні машини виявили два телефони, один з яких і належав репортерові, а також техніку для зйомки. Журналіст упізнав нападників. Як з'ясувалося пізніше, імовірно, за кермом ВАЗу був військовий службовець однієї з військових частин Миколаєва. Двоє інших нападників – студенти місцевих навчальних закладів. Усіх трьох доставили до відділку поліції для з'ясування обставин справи. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 16-річний підліток намагався вбити свого родича – депутата. Хлопець заклав в автівку чоловіка саморобну вибухівку. Повідомлення про те, що депутат виявив невідомий пристрій у власному автомобілі, до поліції надійшло 30 серпня. Донині в інтересах слідства подробиці не розголошувались. На місце події прибули спеціалісти вибухотехнічної служби, кінологи, працівники слідчо-оперативної групи заводського відділу поліції, ГУНП в Миколаївській області, ДСНС, патрульні поліцейські та швидка медична допомога. З бензобаку експерти вилучили пристрій дистанційної дії. Слідчі розпочали кримінальне провадження та розслідування. Дослідивши вибухівку, піротехніки встановили, що вона саморобна і конструювала її необізнана людина. Потім, вивчивши всі речові докази, слідчі заводського району виявили, замах вчинив хтось з кола близьких родичів постраждалого. Зловмисник у скоєному зізнався, наразі підлітку оголошено про підозру у вчиненні замаху на вбивство двох або більше осіб. Юнакові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці Соборній співробітники адміністрації Центрального району і Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради провели рейд проти самовільно або неправильно розміщеної реклами. Очолив рейд головний спеціаліст відділу контролю та нагляду за благоустроєм Микола Носов. Порушників вирішили виявити на центральній вулиці міста. Цікавила перевіряючих тільки самовільно розміщена виносна реклама у вигляді стендів і розкладачок, яка знаходиться напроти магазинів за межами допустимої відстані, тобто менше метра від входу. Сьогодні будемо акцентувати увагу на пункті правил 12.2.21. Розміщення рекламних засобів без дозволів. Буде проведена бесіда, ті, хто не поймуть, будуть виписані протоколи. І в подальшому ці об'єкти будуть винесені на ісполком на демонтаж. З порушниками благоустрою були проведені бесіди, а також складено кілька адміністративних протоколів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. З листопада в Україні значно похолодало. Аби зігрітися, миколаївці використовують прилади опалення, зокрема й саморобні. Проте іноді вони спричиняють пожежі і стають загрозою для життя. Саме тому рятувальники Вітовського району влаштували профілактичний рейд житловим сектором селища міського типу Воскресенське. Нагадали місцевим жителям про правила безпечного користування приладами опалення. Холодна пора року чи не найсприятливіший період для виникнення пожеж у побуті саме через порушення правил безпеки при користуванні пічним опаленням та обігрівальними приладами. З метою уникнення невтішної статистики пожеж та гибелі людей під час них, фахівці служби порятунку проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. У вас, в принципі, котел буде нормально, ну, електроприбори. Ну, ми от робимо, ми справимося, ми от... Довели до уваги громадяни інформацію про необхідність суворого дотримання правил безпечного користування печами, грубками, газом та побутовими електроприладами. Люди топлять, гріються і так далі. З початку року у нас вже 8 чоловік постраждало, 2 погибші. Тому ми проводимо бесіду, правила поведення. На території Вітовського району зафіксовано одне отруєння чадним газом. Це не смертельний випадок був.
Всі жителі селища, до яких навідалися інспектори, отримали листівки із зазначенням основних правил пожежної безпеки та екстреним номером служби порятунку 101. Світлана Кльосова, Наталя Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. А ми продовжуємо цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля, який започаткували напередодні. Про те, як поляки заробляють гроші на одязі, який викинуло на смітник. Дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Унікальну колекцію одягу створив польський дизайнер. Це модне ексклюзивне вбрання пошили з фрагментів зношених речей, які викинули в смітник. В Польщі вже не модно і невигідно викидати старий одяг. Щодня тільки наша компанія переробляє 400 тисяч тонн старих речей із текстилю. Ми збираємо, сортуємо і продаємо ношений якісний одяг. А відбраковані речі подрібнюємо, гранулюємо і використовуємо як сировину для нового продукту. Це брикети для опалювання, предмети декору, якими можна прикрасити подвір'я, тротуарні плити. Наші вироби купують у 60 країнах світу. Щоб змінити ставлення людей до речей, які виготовили з перероблених матеріалів, організовують просвітницькі заходи. Наприклад, компанія «Віве» реалізувала проект разом із відомим дизайнером Маріушем Бржибильським. Йому вдалося поєднати такі сфери, як висока мода та утилізація одягу. Про цю унікальну колекцію навіть фільм зняли. Для мене те вбрання є трохи таким, якби живим організмом. Для мене одяг – це ніби живий організм. Як і кожна істота, речі народжуються і вмирають. Якось я подумав про трансплантацію. Чому б гарним фрагментам того вбрання, яке вже зносили, не подарувати нове життя? І тоді з кількох старих речей я створив нове вбрання. Але ці ексклюзивні речі не для масового вжитку. Тому Маріуш Пржебильський виготовив ще й дизайнерську сумку з утилізованих речей. Ця екологічна сумка є особливою ще й тому, що має престижний сертифікат від організації з охорони довкілля, тому що на її виробництво не витрачено жодної краплі води. А щоб виготовити одну таку сумку з нової тканини, потрібно 2600 літрів води. А ще такі сумки в рамках акції «Турба за турбу» дарують тим, хто не викидає, а здає зношені речі в спеціальні пункти. Бо у Польщі рециклінг текстильних виробів і технологічний рівень компаній, які цим займаються, настільки високий, що текстиль 100% знову повертається на ринок. На мою думку, на жаль, ці розробки не так швидко дійдуть до нас, але я сподіваюся, що все ж таки ці представлені проекти, вони будуть актуальними для України, вони будуть працювати і в нашій державі, тому що сьогодні ці проблеми об'єднують всіх. В їхній свідомості вже давним відбувся оцей перелом, що в це треба вкладати гроші, незважаючи на те, що прибутків як таких ми отримати відразу не зможемо, то от нам поки що хоча б дійти до цього. Участь українських журналістів у міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» у Познані відбувся за сприяння Воєводського фонду охорони довкілля в Ольштині. Тетяна Бакоцька, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. І знов до місцевих подій. День соціального працівника відзначили в міському палаці творчості учнів. Працівників цієї сфери нагороджували грамотами та відзнаками, а також підготували святковий концерт. В концерті взяли участь миколаївські колективи, а також вихованці Палацу творчості. Пісні та танці поєднали з нагородженням, на яке і зробили акцент організатори. Є і у нас, у працівників соціальної сфери, свій праздник, де поздравляють тільки нас. А сьогодні мені взагалі вдвойне приємно, мене ще на сцену визвали і поздравили. Тобто оцінили мій труд, я благодарна, що мене замітили, оцінили. Теж мої старання, мої зусилля, мою роботу. Соціальні служби живуть проблемами людей. Їх працівники, забуваючи про власні негаразди, вирішують питання інших – тих, хто опинився у складних життєвих ситуаціях. В нашій сфері, скажу так відкровенно і чесно, да, моральна нагрузка дуже велика, але в нашій сфері працюють люди, які, ну, як я можу сказати, звичайних людей немає. В структурах соціального захисту міста налічується понад 500 працівників, для яких найкраща подяка не на папері, а у вирішенні складної життєвої ситуації громадянина. Ми вправі пишатися нашими результатами, тому що за останні роки значно покращилися умови надання соціальних послуг, умови прийняття громадян. Також присутні мали змогу оглянути виставку з фотографій миколаївських творчих та позашкільних дитячих колективів.
Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Єврейські землеробні колонії Херсонської губернії. Книгу з такою назвою презентувались в Миколаєві. Знайомство з авторами монографії відбулось в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Матеріали для видання збирали понад 5 років. Присвятили книгу історії єврейських землеробних колоній Херсонської губернії, до складу якої свого часу входила і Миколаївська область. Мы встречаемся с уникальным явлением – земледельческие еврейские колонии. Причем значительная часть их располагалась в пределах современной территории, современной Николаевской области. Восени 1941 року Холокост знищив землеробні колонії на території області. Я постоянно говорю, что еще до начала Второй мировой войны такое словосочетание, как еврей-крестьянин, еврей-земледелец, оно было естественным, оно никому не резало слух, и это не был, так сказать, предмет юмора, сатиры и так далее. Голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Гольденберг зазначає, книга ламає стереотипи. Что самое, на мой взгляд, интересное, это то, что эти люди занимались именно земледелием, что на сегодняшний день как-то многими людьми, исходя из тех стереотипов, ну, скажем, негативных, которые сложились у евреев, проживающих в черте оседлости, я думаю, ломает эти стереотипы и показывает, что это были люди, занимающиеся самым разнообразным трудом, в том числе и земледельческим. Для миколаївців ця книга – ще один привід більше дізнатись з історії єврейського народу. Які були колонії земледельчі, інтересуємося? Може, прошло. Історія завжди важлива, історія – це життя, життя народу. Ми не застали ці времена, все. Ніхто нам не… І нет, більшої маси нет людей, які можуть нас посвятити. З монографією вже можна ознайомитись і не лише в бібліотеці. Книга вже є у вільному доступі у мережі інтернет. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Вже о 19:00 чекайте більше новин. Я бажаю вам вдалого продовження цього дня.